Справи про українця в Чеській Республіці. У медпрацівників із України не буде більш м'яких умов для виходу на ринок праці Чехії. Обов'язок носити в громадському транспорті Чехії респіратор можуть скасувати найімовірніше після 17 квітня. Сьогодні завершується робота центру утримання біженців на вокзалі міста Богуміна. У медичних працівників із України не буде більш м'яких умов для виходу на ринок праці Чехії. Все буде так, як і досі визначало законодавство щодо медиків із позамеж Європейського Союзу. Про це повідомив сьогодні міністр охорони здоров'я Чехії Властіміл Валик. Головна вимога – складання необхідних професійних іспитів і при цьому чеською мовою. Тому, сказав міністр, для українських медиків, які хочуть працювати в Чехії за фахом, готують курси професійної чеської мови, які оплачуватимуть із коштів Євросоюзу. За словами міністра, для українців будуть влаштовувати щось на кшталт річного стажування, при якому вони могли б виконувати роботу медиків під доглядом. Також під час цього стажування вони готувалися б до фахового іспиту чеською мовою. У Чехії обов'язок носити в громадському транспорті респіратор, що закриває і рот, і ніс, у зв'язку з епідемічною ситуацією з COVID-19, можуть скасувати, найімовірніше, вже після Великодня за григоріанським календарем, тобто після 17 квітня. Про це заявив сьогодні міністр охорони здоров'я Чехії Властіміл Валик. При цьому він уточнив, що остаточне рішення ухвалять наступного тижня, залежно від розвитку епідемічної ситуації в Чехії. Нині в усьому громадському транспорті, а також на станціях залізниці і метро, обов'язково закривати рот і ніс респіратором класу принаймні FFP2 або KN95 без клапана чи так званою наномаскою. Діти від 6 до 15 років можуть носити звичайну хірургічну маску. До 6 років маска не обов'язкова. Новини для українців у Чехії. Справи про українця в Чеській Республіці. Сьогодні завершується робота центру утримання біженців на вокзалі міста Богуміна на сході Чехії, великого залізничного вузла на кордоні з Польщею. Це пов'язано з тим, що останніми днями кількість українців, які пересідали там на інші потяги, значно скоротилася. Спочатку було до 1000 людей на день, які потребували нашої допомоги. Сьогодні через станцію проходять кілька десятків біженців на день, сказав заступник керівника міської поліції Богуміна Петр Вахтарчик, якого цитує агентство ЧТК. Тим не менш, поліція продовжить стежити за ситуацією на місці, а гуманітарну допомогу, яка лишилася на станції, передадуть некомерційним організаціям. Шукаючи роботу в Чехії, часто доводиться полишати свою звичну професію і навчатися чомусь новому. На машинобудівному підприємстві «Строїрна Літвінов» у місті Літвінові на північному заході Чехії беруть на роботу жінок із України. І за кілька днів вони вчаться працювати з залізом. Пані Олена розповідає про свою радикальну зміну. Ми стригли, ми були перукарі на Україні, в салоні працювали, краси, у нас тут супер праця. Все добре, ріжемо метал, все добре. Із перепідготовкою також впоралася колишня асистентка стоматолога пані Вікторія. Це мене навчають працювати на лазері, вирізати деталі. Мені подобається ця праця, я дуже вдячна чеським людям, що нас прийняли, нам допомогли. І про погоду в Чехії. Прогноз на наступні дні. У п'ятницю хмарно з проясненнями. Увечері і в ніч на суботу сильний дощ. Температура 8-13 градусів. Також хмарно місцями дощі і в суботу, але температура 6-10 градусів. У неділю схожа погода, дощі лише подекуди. Новини підготував Сергій Драчук. Інша інформація українською мовою у подкасті Чеського радіо «Новини для українців у Чехії». Новини для українців у Чехії. Справи про українця в Чеській Республіці.